Я войовничий Харитін Старський на зв'язочку, і сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніші наративи, які кацапи поки що розповсюджують в соцмережах, оскільки їх стає дедалі менше і менше і менше і в коментарях, і в публікаціях. Один із найпоширеніших наративів полягає в тому, що росіюшка ще даже не починала воювати. От погодіть, ще чуть-чуть, от ще немножечко, і вона наконець-то почне. Правда полягає в тому, що кацапи за 2 тижні спалили 12 тисяч солдатиків для того, щоб захопити Чорнобильську зону і завоювати Херсон. Справа в тому, що кацапам дуже сильно потрібна якась большая победа, тобто їм потрібно взяти город мільйонник. За 14 днів вони не досягли жодної своєї військової цілі. Я нагадую, що вони планували взяти Київ за 3 дні. Саме тому вони зараз намагаються із будь-якої найменшої тактичної перемоги, знову ж таки тимчасової перемоги, висосати щось велике і офігенне. От, наприклад, як захват Чорнобильської зони. Пацани, якщо ви заїхали в Чорнобильську зону, моя вам порада – вкопуйтесь. І бажано по пояс. Спочатку операція ні одного міста не взяли. Ні в одному місті не змінилася власть. При цьому очевидно, що ми все одно вважаємося нещадьем ада. І очевидно, що, щоб не було, нас будуть ненавидіти, Запад ненавидить довго, а війну не виграти, або не завершити цю операцію заявленими цілями ми просто не можемо, тому що в кінцевому итоге перейде іначе к гибелі самої Росії. Наратив номер 2 – це кадировський спецназ. Я хочу одразу поставити крапку в міфі про кадировський спецназ, вони пі***були. Кадировський спецназ дуже класно вміє наступати назад. Вони отримали тягла в Гостомелі, їх зашкварили в Бучі, і тепер вони відтягнулися далеко-далеко в Бабинці. Кацапи придумали цей офігенний міф про дирявий спецназ. Кадировці дуже часто влаштовують безпреділ на вулицях Москви, і від русських терпіл немає абсолютно жодної протидії. Українці не бояться кадировський спецназ. Проблема просто в тому, що ми не можемо їх унічтожити, тому що вони постійно відступають. Взагалі, з того, що ми знаємо, ці чоловіки сталися єдиними, хто має якусь більш-менш нормальну екіпу, тому їх використовують для фоточок, селфі, порівняно із нищебродами з другої по величині армії світу. І третій найрозповсюдженіший наратив, який зараз поширюється і в коментарях, і в публікаціях, це заклик здаватись. По-моєму, це дуже-дуже смішно. Реально боєздатного особового складу мінус 200-ті, 300-ті і пропавші безвісті, мінус тиловики, мінус ППОшники, мінус санітари і от це все, у них залишилося орієнтовно 40-50 тисяч. І ця чисельність розмазана на 4 напрямках. Київ, Миколаїв, Харків і Маріуполь. Тому що не забувайте, що окрім 12 тисяч зашкварених, у них іще десь порядка 20, по максимуму 40 тисяч трьохсотих. У них дуже-дуже багато дірок в постачанні пального, дуже багато дірок в постачанні боєприпасів. Потрібно розуміти, що ми щодня перемагаємо, а вони дохнуть. Ми стоїмо, а їхня кількість зменшується. У нас постійно зростає кількість техніки. Ми не втрачаємо нашу техніку в бою. Ми захоплюємо її у ворога. А москалів ця техніка поступово-поступово зменшується. За даними Пентагону, вони вже втратили в боях з нами близько 10-ї частини усієї своєї техніки, включаючи ракети, танки, літаки, вертольоти і тому подібне. Наше найголовніше завдання зараз просто стояти і триматися. І вони зітруть себе об нашу оборону, як стирає себе руський передачок або гомельську туалетну бумагу. Нам необхідно ще трошечки почекати, і зовсім-зовсім незабаром почнеться абсолютно інша війна. Це я спіздив тупого Арестовича, я отвечаю. Дивлячись на всі руйнування в українських містах, на знищення цивільної інфраструктури, може скластися враження, що ми програємо, тому що це реально страшно, ми бачимо багато смертей. Це саме той психологічний ефект, якого, звичайно ж, добивається ботоксний, який наказує своїм військам бомбити цивільні об'єкти. Знищення цивільної інфраструктури не дає абсолютно жодних військових, жодних тактичних переваг. Навпаки, це заганяє їх дедалі глибше і глибше в Гаазький трибунал, де їм доведеться рано чи пізно відповідати. Окрім того, це все більше і більше мотивує українців продовжувати боротьбу. Окрім того, це спалює величезну кількість боєкомплекту, який
в інакшому випадку летів би конкретно по військовим цілям. І тут ще треба сказати пару слів про дезінформацію. Є така приказка, що як розпізнати, коли москаль бреше? Це коли у нього шевеляться губи. І от дезінформація, яку російські пропагандони поширювали в Росії, вона реально спрацювала проти них самих, тому що вони їхали сюди з абсолютно іншою метою. Вони їхали сюди реально воювати проти нацистів, яких тут нема. Якщо б все було швидко, дерзко, красиво, з розбігаючимися українськими солдатиками, з цвітами і пирогами від населення для російського воїнства. Могло ли вообще так быть? Могло. И было бы в том случае, если бы действительно в Украине власть была бы захвачена нацистами. Если бы часть населения была бы дискриминирована за национальность или за язык, и если бы власть в Киеве была бы ненавидимой хунтой, а президент жалким паяцем и дураком. Но вот произошла ошибочка. Нацистов-то не обнаружилось. І все оказалось обыкновенной, як завжди, ложью. Їхня місія від самого початку не має абсолютно жодного сенсу. Окрім того, російські генерали бояться доповідати ботоксному про реальний стан речей в Україні. І саме тому ботоксний продовжує пушить і посилати своїх срочників, яких в Україні нет. Наверно, загибель. В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. Хотели бы мы вам передать привет отсюда от срочников из Украины, которых вы послали на войну. Путин, пошел нахуй! Ну и наостанок еще парочку позитивных новин. Короче, спецы из Сколково вдосконалили свою машину часу, і тепер їм вдалося не тільки проштовхнути охапку мосінок для того, щоб озброїти своїх ніщебродів, їм вдалося проштовхнути сюди, блін, цілий грьобаний бронепоїзд. Причому я навіть не жартую. Найсмішніший телефонний дзвонок дня був від російського полоненого срочника, який позвонив своїм батькам сказати, що він в полоні в Україні, і мама, звичайно, розплакалася, але потім попросила його купити їй щось в Макдональдсі. Тож, не сумуємо, воюємо і перемагаємо. З вами був Харитін Старський, і я бажаю вам перемог. Тун-тун-тун-тун-тун. Палають строки москалів після відео Харитіна Старського.